Є в нас закон про оборону. Це діючий норма закону про оборону, де вказано, що у випадку введення надзвичайного стану у нас Верховний Головнокомандуючий за пропозицією РНБО вона дає чисельність, граничний склад, структуру, ставка Верховного Головнокомандуючого. Вноситься норма та організовує роботу, розумієте, да? Виявляється, це не конституційно. Тобто норма то, що вносить пропозиції про створення, чисельність, штат, це конституційно, а організовану роботу це не конституційно. Наприклад, інша норма. У нас є закон України про національну безпеку. Сьомий пункт цього закону, сьомий розділ, де вказано, наприклад, що є загрозами національної безпеки, вказує, що це корупція та зрощення влади та бізнесу. Ну, вибачте мене, це аксіома, так? Що корупція, особливо в наших реаліях, це загроза національної безпеки. І саме тому в законі про НБО президент вносить, що контролює, так координує, ну це конституційна норма, та контролює заходи з боротьби з корупцією. Виявляється, це не конституційно. Ну ви знаєте, це або політична заангажованість, або просто некомпетентність. Ми звернулися до Інституту Корецького, до Інституту України, академічного держави і права імені Корецького, і комісійне заключення, що це є абсолютно конституційна норма. Ну, це здоровий гумор, це підказує. Саме тому я, враховуючи, щоб не було цих спекуляцій, людина, яка ставить підпис, вона повинна нести відповідальність, а не займатися, вибачте мене, політичним піаром. Я звернувся офіційно до голови провести службове розслідування. То, що я вам розказую, зараз буде роздано всім депутатам, ви можете самі почитати і подивитись на ці всі зауваження.